ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. 14 липня близько 2 години ночі до Березногладського відділення Снігурівського відділу поліції Головного управління Нацполіції в Миколаївській області надійшло повідомлення про те, що на станції Березнегувати на жінку здійснив наїзд товарний потяг. Інформація про це з'явилася на сайті Національної поліції вчора ввечері. Потяг рухався за напрямком Миколаїв-Апостолове. 44-річна жителька села Березнегувати знаходилась на коліях. По ходу руху машиністи виявили жінку, яка лежала на колії. Вони застосували екстрене гальмування, однак не змогли вовремя зупинитися, здійснили наїзд на дану жінку. Подальше в районі 5-6 вагону було обнаружено ними тіло жінки. Вони, напевно, злякавшись даної ситуації, не повідомили до правоохоронних органів. Особисто зібрали частини тіла даної жінки, поклали до поліетиленових пакетів та поклали до локомотиву. Повідомив правоохоронні органи про ситуацію, яка склалася на коліях, бригадир, який знаходився на станції Березнегувати. Бригадир почув, що було застосовано екстрене гальмування, вийшов на місце, він бачив цих людей, які він бачив, як вони збирали частини тіла даної жінки. І ховали. І після того він не мав змоги з місця набрати правоохоронні органи, у нього була сівша батарея на телефоні. Після того він пішов на станцію, зразу доповів руку керівництву. Після того вже керівництво повідомило правоохоронні органи. Спочатку на місці наїзду слідчі знайшли руку жінки та її мобільний телефон. Почувся зразу ж пошуки тіла і вообще встановлення цих осіб, де це воно перебувало. 15.07 вже знайшли тіло вже з поясненням самих машиністів, де вони викинули ці пакети. Тобто воно ж було по ходу руху самого локомотиву. Працівників «Укрзалізниці», які намагалися приховати наїзд на жінку, встановлено, але не затримано. Слідчим відділом призивається відділ поліції. За даним фактом внесено дані до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією. Стаття 276 Кримінального кодексу України, частина 3. Це у нас порушення безпеки руху залізничного транспорту. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. В ході судового розслідування вже слідчим було вирішено питання про звернення до суду для отримання дозволу на проведення судово-медичної експертизи. Призначено також всіх транспортних експертиз. Зроблені запити до всіх структур, які відповідають за безпеку руху залізничного транспорту, як «Укртрансбезпека», управління «Укрзалізниці» та інше. Подалі допрашується всіх очевидців даного злочину, ну і буде проводитися судове розслідування. Також проти працівників «Укрзалізниці» буде порушено справу за статтею 297 Кримінального кодексу України. Кваліфікація статті передбачає позбавлення волі до 5 років. Тож окремо, якщо розслідується по даному факту, кримінальне провадження. Тобто, помімо цього, в подальшому буде після проведення всіх слідчих дій, встановлення вини, якщо встановлена буде вина, крім того, буде прийматися відносно них рішення щодо вчинення злочину, перепершу стаття 396, це приховане тяжкого або особливо тяжкого злочину. Зараз тіло жінки знаходиться в Миколаївському обласному бюро судово-медичних експертиз. Щойно надійде ухвала суду, буде проведена експертиза розтину і встановлена причина смерті жительки села Березнегувати. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Житель селища міського типу Братське ломом побив жінку, що відмовила йому в інтимному зв'язку. Про те, що сталося, поліція дізналася випадково. Адже жінка та її чоловік перебувають на обліку як неблагополучні. Саме тому працівники поліції під час відпрацювання селища зайшли до їхнього будинку з перевіркою та побачили скривавлену жінку. Говорить інспектор відділу комунікацій Головного управління Національної поліції Миколаївської області Антоніна Лашта. Подія сталася за місцем мешкання потерпілої. Вона зі своїм співмешканцем та товаришем відпочивали та вживали спиртні напої. В якусь мить товариш виштовхав за двері співмешканця потерпілої та почав чіплятися до жінки. Після того, як жінка відмовила чоловікові, він почав її лупцювати. Спочатку руками, а потім схопив предмети, які були в наявності, та почав її бити ломом. В цей час, після чого пішов відпочивати на диван.
В цей час правоохоронці відпрацьовували територію селища та зайшли до будівлі потерпілої та побачили, що жінка лежить окровавлена. Правоохоронці одразу викликали лікарів швидкої медичної допомоги, а чоловіка було затримано в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Йому оголошено про підозру за скоєння злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 України, нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Наразі триває слідство. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:30. До зустрічі!